За добу в області медики швидкої допомоги 442 рази виїжджали на виклики. У Тернополі – 181 раз, а вночі – 80. В обласному центрі за добу госпіталізували 33 людей, а за ніч – 14. Медики кажуть, ніч пройшла відносно спокійно. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися до лікарів через розлади серця, шлунково-кишкового тракту, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомлення думала старший лікар зміни Стефанія Душак. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких будинках Тернополя. А саме з 10 до 17 години за адресами вулиця Тбіліська, вулиця Братів Гжицьких, вулиця Назарія Єрмчука, будинки від 38 до 53. Повідомила керівник прес-служби «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. І за добу у Тернополі народилося 15 діток. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, 6 новонароджених – 4 дівчинки і 2 хлопчики, розповіла чергова медсестра Марія Слободюк. А у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 9 діток – 5 дівчаток і 4 хлопчики. Серед хлопчиків є двійня, повідомила акушер приймального відділення Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. Більше новин дивіться у нашому наступному випуску вже за півгодини.